Найкраща пора – зимові канікули, засніжені гірки і ялинка, яка дарує відчуття свята, що незабаром прийде в кожну оселю. На хіммістечку запалюють новорічне дерево, яке традиційно встановлюють в урочищі Дуровщина. Зеленою красунею місцеві жителі задоволені. Мені теж сподобається і зірочки там, і сніжиночки, і діткам весело, і нам радісно за них. Весело, радісно, діти забавляються. Ну, ощущення праздника, скажімо так. Для малечі – справжнє свято. Біля ялинки – танці, співи, конкурси і спілкування з улюбленими казковими героями. Ялинку в цьому місці традиційно встановлюють за сприяння команди Європейської солідарності і депутата по округу Євгена Косяненка. Обранець говорить, це місце, де він виріс. Дуровщина, взагалі, це, я пам'ятаю, ще 20 років назад. Да, я тут катався на санчатах, і було дуже здорово. Хотілося б, щоб це продовжувалося. Спілкуються з мешканцями. Їм потрібна зона для собак, відпочинку, зона тренувальна, зона для дітей, зона взагалі для відпочинку. Тому наступного року в урочищі Дуровщина з'явиться паркова зона для відпочинку і дорослих, і дітей. Я думаю, що в майбутньому році це озеро буде поступово приймати вигляд вже парку і скверу відпочинку. То бачите, скільки дітей, яка величезна кількість людей проживає, і поруч і церква знаходиться, і взагалі таке місце, яке ми вважаємо потрібно відновити, відродити і зробити комфортним для мешканців міста. Окрім створення парку в районі хіммістечка, депутати планують облаштувати комфортне місце відпочинку біля озера Чеха. Прийняли вже рішення про створення парку Чешка, і буде великий, там 33 гектари майже території. Ми хочемо поставити, я вже говорив про це, крапку в цьому питанні, щоб ні забудовники, ні інші бізнесмени не посягали на цю територію. Бо це рекреаційна зона, яка повинна, так історично склалася, вона є місцем відпочинку і повинна нею залишитися. І з весни плануємо розпочати проєктування великої зони відпочинку для великого мікрорайону. Створення місць, де городяни зможуть комфортно відпочивати, проводити час з друзями і рідними – серед завдань Європейської солідарності в Сумах. І реалізовувати їх вдається за підтримки місцевих жителів. Хотілося б, щоб всім було набагато краще жити. І якщо ми самі цього не будемо прагнути, його не буде. Так що давайте працювати разом. Не переставайте мріяти, бо людина щаслива, коли її мрії втілюються у життя. І пам'ятайте, що ми разом з вами, а коли ми разом, то ми обов'язково зможемо зробити все. З Новим роком та Різдвом Христовим! Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.